це власне машина, на більш прохідна, як інші транспортні засоби використовуються конкретно під евакуацію військовослужбовців, які там поранені і так далі. Оце єдина прохідна машина на цьому одному напрямку, тому що перші 4 на 4, але вона нова, нам Німеччина передала. Що це за машина? Мерседес. Файна машина. Мерсіна Мерседес. Давай. Вниз. Ну ні, Дані. Пан Роман, мер Франківська. Хто? Кому підтримує? Пан Роман. Росик, ти ще з цим разом ходиш? Так, все. Що ти тебе замочив? Що, працюю? Штурман. Чітко в двері. Бо я ж переживав, бо там дітка лежала. Сусідній будинок. Дуже. Той будинок сусідній розвалили? Так. А, сусідній, останній виліт не... А зараз він цілий? Так. Давайте. Залетіли прямо. Залетіли прямо в двері, я думаю, що йому вже той. Мене Микола звати. Олег. А ви медик? Так, ну, за спеціальністю медиком, і тут був медиком і ваха. Але перейшов на посаду головного сержанта розвідроти. Ага. Ну, тому що я перший боєць 80-ки, я був штурмовиком десантно-штурмової війська. Ага. От. А попередньо ще працював в поліції, я так особливо призначив. А ви скільки часу вже тут на передовій безпосередньо? З 15 травня. Цього року? Так. 24-го року. А до того? До того я був 80-ці, десантно-штурмової війська. Теж виконували бойові завдання на передку? Так, після поранення я командир штурмового відділення штурмового взводу. Штурмували в Донецькій області, Ліщіївка, Іванівська, Бахмут. Але після поранення пройшов ВЛК, і ВЛК виставило непридатним до ДШВ. І я так попався до Назара Миколаївича. Але ви могли і комісуватися? Так, в мене троє дітей. А, ви мали комісувати. Міг би, але я не хочу. Це вже як ваш основний рід діяльності? Чи це більше патріотизм, відчуття такі патріотичні? Чи це вже... Це патріотизм, це саме головне і саме перше, це захист моїх батьків, моєї дружини, моїх дітей. Угу. Якщо я розумію, якщо я зараз то все залишу, то люди, які то розуміють, що роблять, дуже зараз мало. І патріоти вже давно-давно загинули, віддали шану і своє життя за Україну. За майбутнє покоління, так, в тому так. Зараз українець. Вже потрібно бути тут наразі і бути біля Назара Миколайовича, тому що ми разом робимо спільну роботу таку, що не кожен її зможе зробити. Взагалі, слава Богу, в підрозділі небагато втрат. Ні, взагалі, нас втрат немає. У нас тільки один, 200, а так все. Тому що, по-перше, що першим причиною тому є, що люди навчені, люди розуміють те, що вони роблять, і розуміють те, що потрібно цінувати своє життя, бо на інше, на їхнє місце, ну, не кожен зможе прийти. Звичайно. Так приходиться і медициною займатися, і штурмовими діями, і підготовкою до штурмових дій, все робимо. Я бачу, у вас фактично на передових позиціях є і дівчата. Так. То, що не може радувати, що так же це взагалі. Що такі бойові дівчата. Так, звичайно. У нас всі бойові. Взагалі вихід на позиції – це от на скільки днів вони заступають на позиції? Скільки днів? Ну, в залежності від плану роботи, що було заплановано попередньо. Якщо там командир взводу їх
було не більше, ніж 5 діб. Ні. Проводиться ротація, тому що не потрібно виснажувати так людей. Тим паче є хлопці, якими проводити ротацію. І воно проводиться. Ви відпустку вже брали цього року? Ні. Використовував, не використовував? Не використовував. Ну, зараз не наразі. І тим паче дружина вдома справляється. Ланцеті, ковід, ми закриті. Це далі буде. А ланцети — це ракети такі, так? Так, ракета тільки керована. Вона як ковід дрон, але там ракета, він ще потужніший заряд. Там вже самонаведення в неї стоїть. Вона вже коли захоплює ціль, вона вже набирає максимальну швидкість ланцети. Але вони, як правило, літають зала, суперкам, тупі ж очі летять, біля очей летиться, зразу ударний дрон. Після того, коли очі бачать техніку, бо вони більше по техніці працюють, а це зразу заходить. Ви якось боретеся з їхньою авіарозвідкою? Реби. Реби. Так, ну як їх правильно вистачає? Як правильно вистачає? Найбільше чого не вистачає? Ребів чи FPV-шок чи чого? Чи мавіків? Я не можу порівняти з цим, тому що воно вирівнює. Як? На рівні. На рівні. То і ребів, і дронів, і ударних дронів. Зараз війна практично. От взяти 23-й мій рік, що я в Донецькій області, не особо було так набагато дронів. Півії, там ланцети були, коли ми вже пробували Марсилу, там кругодіння, то вони вже кридені. А от зараз 24-й, то вже то війна дронів. Стрілецький буде дуже мало. Нові технології. Вступає еру. Да. Зараз трошки тримається. Цифрова ера війни. Да. Що б хотіли сказати українцям в тилу? Українцям в тилу? У мене одне бажання, що нарешті вже до кожного чоловіка дійшло те, що не потрібно очікувати ворога вдома, потрібно ворога нищити в нього на території, на тій території, яка в нас зараз де окупована. Тільки таким шляхом ми зможемо побороти ворога. Якщо кожен український чоловік, який в змозі робити чоловічу роботу, тобто чоловічу роботу, захищати, стати на захист батьківщини, він має це виконувати. Не потрібно там осуджувати іншого, що той не пішов. Потрібно йти і не боятися. Показувати приклад. Так, показувати приклад. Тому що наші діти — це наше майбутнє. І ніхто, крім нас, їх не захистив. Ніхто, крім нас, не захистив. А ще, знаєте, багато розмов, що коли закінчиться війна, що ви можете на це сказати? То не доречно. Просто багато розмов про так, це. Дуже багато питань. На рахунок цього і я раз мені це задавали це питання. Я тільки можу одне відповісти. Якщо ми всі станемо дружно по справі, так вона закінчиться без тих. Те, що ми теж не вічні, ми маємо, як кажуть, можемо в будь-який час, ви бачите, що ми ризикуємо своїм життям. В залежності, що це може бути. Ти не знаєш, чи зараз і в ПВІ прилетить, то куди, чи якась артилерія, артилерійський снаряд. Ну, що кож може бути? Ну, просто не боятися. Не боятися. Щоб люди не боялись. Так. Захищати батьківщину. Тільки захищати батьківщину. Ясно. Ще раз скажіть, як вас звати? Олег, позивний Алабай. Позивний Алабай. Дуже дякую вам за розмову. Хай Боже, щоб з вами все було добре, так. А тоді і зі мною все буде добре. Так. Слава Україні! Героям!